Красиву та професійну гру у великий теніс можна впродовж цього тижня побачити на кортах спорткомплексу «Олімп» у Івано-Франківську. На чемпіонат ITF Women's з'їхалися тенісистки з усього світу. Змагання починатимуться щодня. У п'ятницю у нас фінал у парі. У суботу у нас фінал в одиночці. Важливо, що представники потужних світових шкіл тенісу. І дуже важливо, що саме Івано-Франківськ приймає такого роду змагання. Івано-Франківськ відкриває серію жіночих турнірів в Україні. Організатори пишаються, до поєдинків вдалося залучити відому тенісистку, учасницю двох Олімпійських ігор Тетяну Перебийніс. Свою гру на чемпіонаті тенісистка поєднує з сімейним відпочинком на Західній Україні. От так попало, що випав турнір і... Чесно говоря, можна сказати, що ми приїхали віддихати, а тут, ну, виходить, зіграти. Держу себе зараз в спортивній формі і вирішила спробувати свої сили. А от німкиня Єлизавета Матвієнко бере участь у чемпіонаті разом із сестрою. Каже, має українське коріння, тож почувається на кортах Івано-Франківська дуже добре. Мені поки що, мені дуже подобається поки що. Я одразу, коли приїхала, почувала себе дуже добре тут, як би на родину. У мене у бабусі тут корні, тому я себе... Да, мені тут дуже подобається. Такі змагання перші для Івано-Франківська, однак не останні, впевнений міський голова. Адже спортивна інфраструктура Івано-Франківська постійно покращується. Ми плануємо розширювати географію, збільшувати такі кількість турнірів. Ви бачите, що можливості в принципі є. Приємно, що ми об'єдналися навколо такої гарної ідеї проведення такого турніру. Спільно це зробили. Є партнери, спонсори, які допомагають. Є міська територіальна громада, міська рада, яка теж сприяла проведенню цього турніру. Галина Горташко, Сергій Русиняк. Новини телерадіокомпанія «Раї».